запровадження цікавих проєктів, підтримка розвитку інфраструктури, будівництво нових об'єктів. Все це стане можливим вже у недалекому майбутньому завдяки активній співпраці між виконавчою владою в області та керівництвом району. Однак попрацювати в цьому напрямку доведеться ще немало. Ми чудово розуміємо, що громади не можуть розвиватися, не можуть бути самодостатніми без того, щоб не мати певних фінансових вливань. Завжди бути дотаційними, проживаючи на території такого потенційно потужного економічного хабу, туристичного, якому є, ну просто треба з цим закінчувати. Одним з проблемних питань району залишається недостатньо розвинута інфраструктура. Як наслідок, район втрачає частину туристів. Є природні ресурси, є історичні пам'ятки, дуже красиві, гарні, а маємо тільки на сьогоднішній день однодневного туриста здебільшого. Тут треба нам ще працювати над тим, щоб громада, люди розуміли, що втілюється в життя. Основну ставку в районі роблять саме на розвиток туризму та рекреації. В жодному разі не розглядають Міжгірщину як майданчик для будівництва промислових об'єктів. Інвестиції будуть іншого характеру. На даний момент наші інвестори – це люди, які вкладають кошти в готелі, в зелені садиби, в засніження, в гірськолижний курорт. Серед проблем, що турбують, залишається утилізація твердих побутових відходів. Однак вирішувати її потрібно на державному рівні. Оскільки в нас фізично немає можливості утворити повноцінний, наприклад, альтернативний полігон для складування твердих побутових відходів. В нас на це немає ані території, і відповідно так само по будь-яких санітарних нормах немає можливості на законодавчому рівні утворити такий полігон. Та певні напрацювання в цьому напрямку вже є. Мова йде про будівництво сортувальних хабів. Ці проекти розробило в рамках транскордонного співробітництва Агентство регіонального розвитку. Мова йде про сортування самими мешканцями відповідних територій. Мова йде про майбутню об'єднану громаду Міжгірську. Значить, в кожному населеному пункті буде облаштовано відповідні місця, котрі дадуть можливість мешканцям відсортувати і відповідно викинути вже відсортовані тверді побутові відходи. Мова йде про пляшку, мова йде про скло, мова йде про бумагу. І сама ідея, концепція полягає в тому, що не буде будуватися повноцінна сортувальна лінія, так? Буде будуватися хаб, який передбачає складування і майбутню реалізацію твердих побутових відходів. Розробляти цікаві проекти, які б допомагали місцевим громадам розвиватись, зможуть і студенти у ЖНУ. Усі свої креативні ідеї молодь зможе реалізувати на практиці. У нас вже йде реформа серйозна, і нам треба допомагати і нашому керівництву держави, і керівництву районів, і керівництву ОТГ, і керівництву області виходити з цього процесу, залишати кадри молоді тут на місці у нас. Тож наразі у пріоритеті залишається виведення питання розвитку туристичної галузі в районі на новий рівень. Головне, що вдалося знайти порозуміння між представниками влади, бізнесу та всіх, хто працює у туристичній сфері.